Ну, росіяни продовжують ракетний терор. Під час останньої масованої атаки ворог випустив по українських містах 69 крилатих ракет. Із них наші сили ППО знищили 54 ворожі цілі. Про це повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Він також уточнив, що основними цілями пусків російських ракет є об'єкти енергетичної інфраструктури нашої держави. Росіяни почали запускати по Україні крилаті ракети Х-101 прямо з конвеєра. Щонайменше одну таку ракету, виготовлену у четвертому кварталі 2022 року, окупанти випустили під час чергової масованої ракетної атаки напередодні. Про це повідомляє Defense Express і зазначає, що це вже не вперше, коли росіяни випускають по Україні, так би мовити, свіжі цьогорічні ракети. Зокрема, такі вже фіксували під час ракетного обстрілу 22 жовтня. При цьому, чи встигають окупанти достатньо виробляти ракет для поповнення своїх запасів, не поточнюється. Ну, от, до речі, про калібри ще згадаємо. В Росії заявили, що у них ніколи не закінчаться саме калібри. Так відреагували в Міністерстві оборони Росії на заяви Заходу про серйозне виснаження високоточної зброї країни-окупанта. У Збройних силах України назвали такі заяви нападом істерії. І сьогодні вночі окупанти атакували дронами Київщину, і це після масованого ракетного удару по всій території України. Очільник Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба повідомив про успішну роботу ППО. Попередньо влучань немає, на місцях збуття працюють зараз екстрені служби. Юрій Гнат з нами зараз на зв'язку, це речник командування повітряних сил України. Розпитаємо, як впоралися наші сили ППО, ну і насправді чого іще чекати від запусків росіян. Пане Юрію, бачимо вас. Вітання, добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю. Ну що, як ви можете сьогодні прокоментувати роботу наших ППО? Ми задоволені, та і насправді на що розраховували росіяни? Ну, прокоментую, як і вчора. Чудова робота, так. Ну, бачите, противник, зрештою, готувався до цього. Знаємо ми, як він це робить і які використовує шляхи, маршрути, методи. Використовує, зрозуміло, що русло Дніпра не перший раз вже використовує рельєф місцевості для того, щоб, власне, подолати систему протиповітряної оборони, щоб якомога більше засобів ураження долетіло до своїх цілей. Ну, але бачимо, що цілі збиваються. Зрозуміло, що це робити доволі таки непросто в тих умовах, яких у нас є. Ті запаси, кількість озброєння, яке сьогодні у нас, недостатньо. Але робляться все можливе для того, щоб все ж таки перехоплювати ці цілі на різних ділянках і їх ефективно знищувати. Як це було вчора з ракетами, так і сьогоднішньою атакою вже дронів камікадзе. Трішки пізніше вже дамо, власне, інформацію офіційно про нічну атаку шахедів. З приводу оцінок головного управління розвідки хотів у вас поцікавитися. Говорять там, що інтенсивність ракетних обстрілів падає, оскільки, ймовірно, закінчуються самі ракети. Але от якщо дивитися на статистику, зараз я відкрив таблицю порівняльно останніх 7 ракетних атак, починаючи з 10 жовтня і от до 29 грудня, 69 ракет випущено напередодні, 54 збиті. Якщо, наприклад, порівняти там з попередньою обстрілом, 76 випущено, 60 збиті. Ну, в принципі, цифри не дуже то сильно от у відсотковому співвідношенні відрізняються. Чи можна так оптимістично зараз оцінювати, що ракети в росіян закінчуються? Так, ну, підрахунки, зрозуміло, можна в відсотках різні робити, тому що є ракети, які потенційно ми не можемо збивати, так, а є ракети крилаті, які вчора були збиті, це калібр Х-101, Х-555. Тому зрозуміло, що ракети С-300, ну, неможливо збити, це вони летять по балістичних територіях з величезною швидкістю. Що стосується тих ракет, дійсно сказав, що закінчуються чи не закінчуються. Ну, ці дискусії вже, ну, тривають дуже таки довго і відповідно вже навіть окупанти відреагували з тими ж таки калібрами, говорять, що там ми там будемо вічно їх робити, але нічого немає вічного. Ми бачимо, як їх застосовують, з яка інтенсивність застосування. Абсолютно в них не бракує носіїв для цих ракет, це кораблі, які знаходяться. Ми бачимо, що близько 15 щоразу застосовується цих ракет.
від 10 до 15 ракет під час кожного удару. Саме мова йде про калібри. Якби ж було у них можливість більше їх використовувати, думаю, що вони використовували їх більше, застосовували проти нашої держави. Тому дані головного управління розвідка і тих посадовців, які власне коментують, а також дані наших західних партнерів, зрозуміло, дратують росіян. Так, треба їм локшину своєму народу, електорату навішати, що власне от ніколи у нас вони не закінчаться і так далі, і так далі. Зрозуміло, що виробництво йде, не встигає вона за темпами навіть такими використання цих ракет. І очевидно, що ще один пакет санкцій повинен ще більше вплинути на те, щоб Росія не отримувала технології Заходу, які використовуються і в калібрах, і в безпілотниках, і в авіації, навіть в цивільній авіації, якщо на то пішло. Якщо ж санкції запрацюють справді, буде їх контроль посилено, так як воно повинно бути, то ніяких калібрів в Росії не буде та іншого озброєння. А можливо, ця заява, пане Юрію, як ви гадаєте, це така собі реакція на нещодавну заяву нашого віце-прем'єра і міністра з цифрової трансформації Михайла Федорова про те, що Україна вже почала розробку таких дронів, які класу повітря-повітря, які зможуть збивати ці шахеди. І можливо, от зібралися там в Росії, подумали, так, ну, якщо там будуть збивати дрони, давайте скажемо, що в нас ще калібрів стільки, що вистачить там на півсвіт. На півсвіту, грубо кажучи, як ви думаєте? Це могло злякати? Ось ця інформація, ця заява могла їх налякати чимось? Та навряд чи їх могло налякати щось. Ну, але ну, щоб створити такі дрони, вони ж теж прекрасно розуміють, що це треба від заяви до створення, до випробовування і до серійного виробництва. Це доволі таки непростий шлях. Ну, але в будь-якому випадку його треба робити, здолати. І наша промисловість вже має, мабуть, непогані так зразки, які, можливо, дійсно будуть запущені в серійне виробництво. Ну, Росія повинна, я ще раз наголошую, всі їхні заяви – це для внутрішнього споживача, тому що народ щось подозріває, кажуть, чи це, може, цар не настоящий. От таким чином вони повинні підсилювати в інформаційному полі усе це, про що дізнаються росіяни, про чорні пакети, про що ні, це не спецоперація, а насправді от, власне, геноцид українського народу. Вони повинні це все перекривати своїми новинами, які абсолютно неадекватні. Під час візиту до Сполучених Штатів наша команда українська, і, зокрема, Володимир Зеленський, просив у Джо Байдена, ну, велися розмови про те, аби поставити Україні сучасні танки та винищувачі. Про які винищувачі йде мова, що нам дуже необхідно, пане Юрію? Ну так, усі, напевно, зауважили цю паузу, яку зробив президент, і сказав, що наші люди готові опанувати без проблем і танки, і американські літаки, на що зразу весь Конгрес піднявся і почав аплодувати. Це такий знак промовистий, так, що американське суспільство готове до таких кроків, американський уряд послідовний у своїх діях. Так, спочатку ми отримали менш таке, ну, технологічне озброєння, протитанкове озброєння, знаємо, що і Джевелін, і інші типи, потім стала черга артилерії, це і Хаймарс, і інше озброєння. Так, хотілося б нам дійсно мати ці літаки, мати ці танки. Про літаки вже дуже багато дискусій. Це, як то кажуть, вже вишенка на торті. Так, літак – це найтехнологічніша річ, багатоцільовий, який хотілося б нам отримати. Зрозуміло, що наші льотчики, наші повітряні сили хотіли б мати найкращі літаки, які є сьогодні у світі. Знаємо, що дуже мало країн мають такі літаки, як F-35. F-22 – це взагалі тільки американський літак. Ну, тому це платформи авіаційні, які, ну, до яких Росія ніколи не дійде, мабуть, тому що це дійсно унікальні літаки, які можуть робити безліч функцій і захищати повітряний простір, і завдавати ударів по наземних цілях. Зрозуміло, що в тих умовах, яких сьогодні ми є, ну, розраховувати можна на щось менше, так, але надзвичайно корисне. Мова йде про F-16 на сьогоднішній день. Розглядались і різні типи, але F-16 сьогодні найпоширеніший літак у світі. Так, це авіаційна платформа, яка дозволяє робити його багатоцільовим і використовувати його для знищення
повітряних цілей, тобто стати частиною протиповітряної оборони і ефективно збивати як крилаті ракети, дрони, так і протидіяти ворожій авіації, а так само і завдавати ударів по наземних цілях. Широкий спектр озброєння цього літака, а саме ракети, так, бомби, які, власне, розумні, як то кажуть, високоточна зброя, дозволить надзвичайно ефективно звільняти повні території. Існують приклади, як адаптуються літаки радянських зразків, які є на озброєнні української армії. Ви знаєте, ми з вами про це вже говорили, під ракети західного виробництва. Скажіть, от чи наскільки вигідніше, можливо, отримати F-16, ніж модернізувати радянський літак для української армії? Що краще зробити і швидше? Так, ну, неможливо так на радянський «Жигулі» щось там поставити від «Мерседеса». Ну, приклади є, приклади ж є. Приклади є, ну, це приклади американські ракети «Харм» проти радіолокаційні, які використовують сьогодні наші винищувачі і завдають ударів доволі ефективно, так, по засобах протиповітряної оборони противника. Це і це ворожі РЛС і так далі. Потрібно до тієї ракети ще літак додавати західний. Тоді ці ракети будуть надзвичайно ефективніше працювати, їхні можливості збільшаться суттєво. І плюс, я ж кажу, що ще більш широкий спектр озброєння, це десятки різних ракет, яких різне призначення, різна потужність, дальність використання і так далі. Тому так, те, що вдалося хоча б так на цьому етапі зробити, це, ну, теж перемога. Так, це було завдяки і нашим спеціалістам, і американським партнерам, вдалося втілити в життя саме от такі речі. Але все одно тут без сучасного багатоцільового літака нам не обійтись. Про ці речі говорилося ще задовго до вторгнення російського, так, що у нас іншого шляху, як переходити на новий літак, один багатоцільовий, який міг би стати, ну, майбутнім наших повітряних сил. Ну, от одна із останніх заяв Ірану, який постачав дрони для того, аби Росія обстрілювала далі нашу територію. Зараз одна з останніх заяв, що поки що не вирішив офіційний Тегеран, чи буде продовжувати постачати ці системи Росії, тому що, ну, думає про те, які будуть наслідки від цього для, власне, для країни, для Ірану. Чи означає це, пане Юрію, що якщо не будуть постачатися ці дрони, то залишаться лише калібри або ще більші ракети, якими Росія продовжить обстрілювати? Чи навпаки буде економити для того, аби, ну, шукати десь, де інакше можна купити, або де з якоїсь країни можна ще закупити техніку? Ну, Росія, мабуть, закуповує не лише в Ірану на сьогоднішній день. Я думаю, що в них є можливості робити це абсолютно приховано, так, як вони це завжди роблять, використовувати різні контрабандистські схеми і так далі, щоб, власне, отримувати те, що вони хочуть. Якщо Іран, ну, власне, не буде далі постачати то озброєння Росії, ну, не знаю, на які види вже перейдуть, коли в них справді це слово закінчиться, коли всі чекають, коли закінчиться. Ну, в Росії є великий арсенал ще радянського озброєння. Ну, ми знаємо, що знімають вони з консервації техніку, яку ще там в 60-70-ті роки десь там відправляли на зберігання. Будуть вони це залізяче піднімати, вони вже це роблять, направляти на передову і будуть далі утилізувати його і утилізувати і демілітаризувати російський народ, верніше, їхніх солдат, які гинуть, ви бачите по статистиці Генштабу щодня. Мова йде сьогодні дійсно про високоточну зброю, про ефективну зброю, яку дедалі більше отримує сьогодні Україна. Росія ж не має сьогодні такої можливості збільшувати свою бойову міць за рахунок саме високоточної зброї. І весь світ повинен впливати на ці процеси і якомога більше розширювати спектр санкцій, а також свій вплив на інші країни, на наші союзники, для того, щоб позбавити Росію збільшувати свій потенціал знарядь вбивств.
Дякую. Пане Юрію, дякуємо вам. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.